Як і в кожному місті, в Миколаєві час від часу проходять різноманітні благодійні акції. Одні масштабні, інші більш локальні. Пропонуємо вашій увазі дайджест найбільш цікавих, на нашу думку, благодійних акцій, які пройшли останнім часом в Миколаєві. 5 миколаївських жінок-художниць. Виставка їх робіт пройшла просто у фоє будинку телебачення Миколаївської обласної телерадіокомпанії. Організатор акції, режисер Віктор Завізіон, хотів подарувати цим вернісажем частинку тепла всім оточуючим. Також гроші від продажу картин пішли на допомогу самим авторам картин та сім'ям постраждалих учасників АТО. Сами художники сейчас находятся в ужасном состоянии, ничего, они живут впроголодь, буду честно говорить. Заслуженные, вот сейчас Серафим Масенкевич находится в Киеве, сердце лечит, а ее не за что, у нее нет за что купить лекарства. И другие точно так же. Поддержать надо. Благодійний концерт, метою якого був збір коштів для будівництва мобільної душової та купівлі відповідного тягача, відвідали такі відомі українські рок-гурти, як Козак Сістем, Скай та інші. Організатором концерту виступив благодійний фонд «Територія життя». Це вже їх 8-й захід з низки подібних. Місто населяють люди. Я сподіваюся, вони якраз добре розуміють, в якому місті вони живуть і що потрібно зробити для того, щоб це місто стало по-справжньому європейським містом, до чого ми, власне, всі і схиляємо, або прагнемо. І хочемо, щоб так було. Ми хочемо, щоб всі українські міста, в тому числі і Миколаїв, бо ми зараз в Миколаєві, щоб воно заквітло, щоб воно стало щасливим, щоб тут працювали всі підприємства, щоб тут були повні зали на музичних гуртах. Фонд «Нова країна» тісно співпрацює з українцями, які живуть в Німеччині та Америці. Саме завдяки цьому фонду медичні лікарні Миколаєва отримали змогу покращити свою матеріальну та технічну базу. Ми дуже багато говоримо про єднання, але це не пусті слова. Це коли влада, небайдужі громадяни, благодійні фонди можуть об'єднати зусилля, знайти якусь допомогу підприємств, сторонніх благодійників і отримати те, що ми сьогодні презентуємо, той інструментарій, допомогу, яку надав благодійний фонд. Отже, Миколаїв не знане на весь світ своїми філантропами місто, але люди тут добрі і про благодійність вони не забувають.